Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Олександр Коваленко, військовий експерт, також відомий багатьом як злий одесит. І, пане Олександре, назва вашого телеграм-каналу влучно описує стан одеситів цього тижня. Для міста він був складним, містяни перебували під постійними ударами росіян. Вітаємо вас в ефірі. Ну, а почнемо ми з не цієї теми, а з полювання на А-50. А-50, так, це, вітаємо вас, пане Олександре, це літаки-розвідувальники, як їх називають також очі і вуха росіян, експерти. Якщо я не помиляюся, в нашому ефірі говорили, що в росіян таких 9, здається, ну, менш десь в районі 10, 4 з яких були в строю, 2 таких літака наші Збройні Сили успішно ліквідували, і зараз повідомляється про те, що один такий літак, який був на стоянці на Таганрозькому авіазаводі, також пошкоджений. Тема вже топ-тема 2 днів. Чи офіційно ми не маємо ніякого підтвердження від Збройних сил України, чи Повітряних сил України, чи від того ж самого ГУР. Але тема обговорюється. Пане Олександре, чи знаєте ви якісь нові подробиці? Так, вітаю. Щодо А-50-го, який був в Таганрозі, у нас саме комплекс Сібиріїва пошкоджений, це повідомляв першим саме я. Ця інформація до мене поступила. А-50, який там знаходився, це був саме той, який свого часу був пошкоджений в Білорусі. Ми пам'ятаємо цю історію, коли на території Білорусі розміщувалися ці літаки дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. І один з них отримав пошкодження дроном своєї радіолокаційної системи «Джміль». Після цього його відправили до Російської Федерації, де повинен він був пройти комплекс ремонтних робіт. Але є нюанс. І нюанс полягає у тому, що на сьогодні Росія технічно та технологічно не може ремонтувати саме ці комплекси. Довгий час саме цей літак А-50, він знаходився під відкритим небом, не захищений, не в ангарі. І саме за рахунок як мінімум 3 прильотів, які відбулися по комплексу Баріїва в Таганрозі, один з цих літаків він отримав пошкодження фюзеляжу. Не самої радіолокаційної системи, а там були пошкодження фюзеляжу. Тому, як мінімум, один А-50, він буде мати, ну, більш складніші умови для свого ремонтування. Загально А-50 – це літаки, які дійсно у Російській Федерації, вони знаходилися в кількості на обслуговуванні 9 одиниць. З них один знаходився на постійній модернізації останні 2 роки. І навіть вважалося, що в умовах сучасних санкцій вони взагалі не зможуть закінчити цю модернізацію. 2 літаки вони знаходилися на ремонті регламентному, не через пошкодження, а саме регламентний ремонт – це силової установки, силових узлів і так далі. Тому так, дійсно, на сьогодні у росіян обмежена кількість А-50-х в розпорядженні. Це приблизно 3-4 одиниці, максимум, що вони можуть використовувати. Причому вони нещодавно заявили те, що в них один з А-50-х, він був введений в експлуатацію. Але треба розуміти, що вони це заявили після того, як 2 були знищені. А скільки нам треба? Це, скоріш за все, пропаганда. Ага, скільки нам треба ще знищити для того, щоб суто теоретично говорити про відкриття аеропорту в Україні? Всі потрібно знищити? І чи можна, і чи дозволить це потім відкривати повітряний простір в якомусь місті нашому? Ні, я скажу так, що якщо ми говоримо про Київ, про відкриття там Борисполя або Жуляни, то це ризикована взагалі місія. Навіть за відсутності А-50-х, так? Так, саме за відсутністю А-50-х, тому що А-50-ті, вони в першу чергу коригують нанесення ударів ракетною компонентою авіаційного базування. Тобто, якщо ми говоримо, і не тільки авіаційного, а ще й морського. Якщо ми говоримо про такі ракети, як Х-101-555, або про КРМБ «Калібр», то це саме дії А-50-х.
З іншого боку, якщо ми говоримо про дії сухопутною компонентою оперативно-тактичних ракетних комплексів «Іскандер», які використовують ракети 9М723, 9М728, а також північно-корейський КН-23, то тут А-50, ну це 50 на 50, але вони не виконують повноцінний свій функціонал. Вони можуть наносити ці удари по координатам з використанням іншої компоненти, іншого функціоналу. Тому дійсно, я розумію, як багато хто вважає, що відкриття аеропорту десь на території України, воно є, ну, якимось таким елементом демонстрації того, що ми здійснюємо достатньо ефективний спротив російській агресії, але з іншого боку, це велика загроза, якщо ми говоримо про Київ, що можуть бути нанесені удари балістичною компонентою. І не тільки балістичною, це може бути і гіперзвукова компонента. Наприклад, це ракети 2М-33 «Онікс», які вже по Києву намагалися використати, або Х-47М2 «Кинджал». А так, дійсно, в Києві та Київській області є достатньо ефективно одна з найкращих в Європі ешелонованих ППО. Це правда, але навіть найдосконаліша ППО не гарантує 100% гарантії безпеки. Тому, як на мене, це, ну, м'яко кажучи, недоцільне на сьогодні рішення. Пане Олександре, а відсутність цих А-50 в небі, цих літаків-розвідувальників, яке значення має для фронту? Чи полегшує це застосування на фронті тих самих F-16? Поки ми про F-16 взагалі не говоримо, ми їх не маємо. В нас їх нема. Вони поки що ще на території України не присутні на жодному нашому аеродромі. Ну, а чи не є це ліквідація А-50-х підготовкою до їх застосування? Це в будь-якому разі нам вигідно. Будемо ми мати F-16 чи не будемо? Відсутність А-50 в повітряному просторі, вони зменшує, наприклад, нанесення ракетних ударів по тиловій Україні. Центру, півночі, заходу. Тобто, чим менше в них А-50, тим менше в них можливостей саме прогнозувати свої удари, ракетні удари крилатою авіаційною до звукової компонентою по території України. А що по півдню? Ага. Договоріть, да, будь ласка. Ну, південь – це Одеса і Одеська область, так? От, та складний був тиждень якраз того, що ми розпочали для Одеси постійні обстріли. Ми бачили, як президент України Володимир Зеленський приїжджав до Одеси і на зустріч з прем'єр-міністром Греції, і як відбувся саме удар по Одесі саме в цей час. Що б ви виділили в таких атаках, от які були цього тижня на Одесу? Переважно по Одесі останнім часом наносяться удари саме компонентою дронів камікадзе ШХ-131-136. Для протидії цієї компоненти, ну, це довга історія, скажімо так, якщо ми хочемо знищувати ці дрони камікадзе на ще до того, як вони входять в адміністративну мережу самого міста, ми їх повинні знищувати над морем. Якщо ми повинні їх знищувати над морем, нам потрібно що? Нам потрібно необхідну кількість комплексів малого та середнього радіусу дії з відповідним боєкомплектом, щоб по всій узбережній лінії ми мали відповідний радіус знищення 10-15 кілометрів. Ми цього не маємо. Переважно дрони камікадзе ШХ-131-136, коли вони підлітають до Одеси, вони йдуть на лоу-пасі. Лоу-пас – це наднизька висота. Тобто їх фіксувати дуже важко. Але специфіка саме Одеси полягає у тому, що їм треба з Чорного моря, коли вони йдуть на лоу-пасі, набирати висоту. Тому що в нас є схили. І для цього вони набирають висоту плюс 200-500 метрів. Саме тоді починають працювати наші ЗРК. Іноді вони не спрацьовують, тому що вони максимально використовують ось ці ось цю межу між лоудпасом і набором саме висоти.
Потім починають працювати вже наші групи перехоплення, мобільні групи перехоплення, і вони достатньо ефективно працюють у цьому питанні. Але нам не вистачає ЗРК малого радіусу дії, які можуть перехоплювати ці комплекси ураження саме над Чорним Борем. Пане, на жаль, нам їх не вистачає. Пане Олександре, ми от по ефірах знаємо вас як військового експерта, який завжди є таким ще й оглядачем міжнародних засобів масової інформації стосовно війни в Україні. Ви завжди влучно коментуєте і стежите за тим, що пишуть в Європі, за кордоном, на Заході. В цьому контексті запитання про останні висловлювання президента Франції Еммануеля Макрона. Французька газета Le Observation пише, що Еммануель Макрон збирав довкола себе лідерів політичних партій Франції і пояснював їм, коли може відбутися відправлення іноземного контингенту в Україну, за яких умов, і нібито там звучало, з посиланням на французьку газету Le Observation, таке, що Макрон сказав, що можливий сценарій ведення військ в Україну – це коли росіяни прорвуться до Києва чи до Одеси. І тут комплексне таке запитання, тому що, знаєте, у самій Франції це спровокувало розмови про те, що там потрібно відправляти своїх військових в Україну чи не потрібно, а у нас ця заява Макрона спровокувала іншу дискусію про те, а чи можуть росіяни прорватися до Києва чи Одеси. От що ви скажете? Прорив до Києва можливий, якщо у росіян буде ударне угруповання приблизно від 400 до 500 тисяч особового складу. Прорив до Одеси можливий, якщо у росіян на лівому березі, саме лівобережній Херсонщині, буде угруповання приблизно десь мільйон. Робимо висновки. Як ви цей розрахунок вивели? Це дуже просто. Авдіївка. Ми про неї говорили майже півроку. Про Авдіївку. Росіяни за цей час, щоб захопити Авдіївку, використали який ресурс? Вони використали ресурс, постійний ресурс, це було від 60 до 80 тисяч особового складу. І при цьому вони мали резерв приблизно 10 тисяч особового складу, який вони використовують для відновлення боєздатності підрозділів та компенсації втрат. Загально їм потрібно було 100 тисяч ресурсу для того, щоб захопити Авдіївку. Авдіївка – це населений пункт, який має площу неповні 29 квадратних кілометрів. Отже, питання. Для того, щоб захопити, наприклад, Одесу, що їм треба зробити? Їм треба форсувати Дніпро. Згадуємо форсування Сіверського Донця, коли вони втратили майже півтори батальйона тактичні групи та більш ніж 100 одиниць техніки. Сіверський Донець – це маленька річка. Дніпро – це зовсім інше. А якщо Придністров'я вони використають і там склади в ковбасні? А в Придністров'ї там нічого нема для того, щоб загрожувати Одесі. В Придністров'ї там 1500, два батальйони, активні бойові батальйони, які знаходяться російські, та приблизно 7500 особового складу. Ну, це, умовно кажучи, 9000 реальної якоїсь загрози в режимі такого собі маршового батальйону. Не батальйону тактичної групи, тому що про техніку там зовсім інша взагалі тема. А саме маршовий батальйон, піхотний компонент. Вони нічого не зможуть зробити. Придністров'я – це найбільша проблема для Молдови, але не для України. Хоча Україна може з цієї проблеми мати свої профіт. Циркулює також інформація про Сумську область і Суми. І ми бачимо, що цього тижня якраз місто потерпало від атак постійних. І вони теж почали на кордоні використовувати незвичний спосіб мінування. Яке угруповання там, на кордоні з Україною, з Сумською областю, перебуває росіян? Чи є загроза з того боку? Ні, загрози зараз там немає. Там немає зараз тієї кількості ударної групи, яка могла б створювати ось такі загрози. Загроза для Сум, для Харкова, саме в питаннях терористичних, вони завжди будуть існувати. Але для того, щоб захопити Харків,
росіянам треба хоча б 500 тисяч особового складу біля кордону сконцентрувати, який буде спрямований на те, щоб, ну, як мінімум створити умови оточення міста. Бо без оточення міста розпочинати якісь штурмові дії на рівні міських боїв неможливо. Бо у Харкова достатньо багато саме логістики з західного напрямку. І якщо вона не перерізана, розпочинати ось бойові дії в місті – це досить складно і це затрат. А якщо ми говоримо про суми, то це приблизно така ж сама кількість ударного угруповання, але з іншого боку їм потрібно буде ще, окрім всього іншого, розуміти, що є більш ширший обсяг флангів. І для цього також треба 400-500 тисяч особового складу тільки на суми. І безпосередньо така ж сама кількість для розпочатку міських боїв. Тому вони використовують цей фактор ударів по Сумам, по Харкову, постійних, системних, для того, щоб створювати уяву цієї загрози і сковувати наш ресурс, який знаходиться в Харківській області, саме для оборони Харкова, а також Сумській області, по всій прикордонній смузі з Російською Федерацією, в північно-східному напрямку, північно-східному секторі, щоб цей ресурс не відправляти на більш важливі якісь напрямки по вже лінії боєзіткнення. Пане Олександре, а як ви поставилися до ідеї колишнього прем'єр-міністра Британії Девіда Кемерона з тим, щоб Німеччина передала Британії там енну кількість Таурус, які так потрібні Україні, а Британія передає Україні Storm Shadow? Наскільки це взагалі може бути дієвий механізм і скільки часу для цього потрібно буде? Це непогана версія, до речі, тому що Велика Британія також повинна мати відповідну кількість крилатих ракет авіаційного базування для свого власного захисту. Бо якщо виникне якась ситуація досить загрозлива, їм треба буде використовувати цю компоненту, а в них її нема. Чому нема? Тому що вони передали все Україні, а власні ще не встигли виробити. Саме це і є важливим аспектом. Вони в Великій Британії в своїх повітряних силах мають таку компоненту, як Єврофайтер Тайфун. Це винищувач багатофункціональний, і він саме пристосований для використання як Storm Shadow, так і Таурус. Отже, Велика Британія і робить таку пропозицію: надайте нам Тауруси, щоб ми мали відповідну компоненту для свого захисту на випадок будь-чого. Але ми при цьому будемо передавати свої Storm Shadow, які за останній рік достатньо ефективно себе зарекомендували по нанесенню ударів по російським об'єктам на тимчасово окупованих територіях. Згадаємо хоча б то саме командування Чорноморського флоту в Севастополі, яке було знищено саме Storm Shadow, а також згадаємо знищення великого десантного кораблю «Мінськ», а також човна проєкту 636 «Варшавянка», це «Ростов-на-Дону», які знаходились в сухому доці також біля Севастополю. Ви також відзначали у своїх відповідях про те, що росіяни продовжують активно застосовувати шахеди, і якраз вперше цього тижня вони опублікували фото і відео збірки шахедів і казали про те, що це такі перші кадри, по яких можна оцінити масштаб виробництва. Ми зараз їх побачимо. Ну і перше відчуття, коли бачиш ці кадри, дійсно, масштаб вражає, виникає страх, але чи варто піддаватися цьому страху? На кого були зорієнтовані такі публікації? Ну і що можете сказати, проаналізувавши таке виробництво? Ну, я скажу так, треба завжди до цих відео відноситися з критичним мисленням. Ну, по-перше, ми побачили велику кількість шахедів. Їх контури нам знайомі, і вони викликають дійсно таке занепокоєння, але з іншого боку, давайте подивимось по кожному з цих елементів окремо. Скільки з них мають повне зібрання з цих фюзеляжів? Ми бачимо навіть зараз, ось демонструється, а рулі, саме рулі,
ліворуч та праворуч, вони не у всіх є в наявності. Не у всіх є в наявності бойова частина, носова бойова частина. Тобто вони не в повному комплекті. Питання, а чому це не в повному комплекті демонструються шахеди, якщо, ну, це здавалося б одне і те ж саме приміщення. Регламентно в приміщенню або повністю зібраний фюзеляж, або повністю зібрана одиниця продукції. Тому є питання, або це вони зібрали усе, що в них було для того, щоб зробити це пафосно відео, або щось там не за планом відбувається. Окрім цього іншого, якщо ми проведемо загальну арифметичну статистику нанесення ударів по території України протягом 2023 року та початку 2024, то середній показник, найбільший середній показник нанесення ударів – це 300-400 шахет 136 на місяць. Це середній показник. Є пікові показники плюс 20-25%, максимум 30%. Особливо перед Новим роком. Але це за рахунок накопичення. Тому росіяни можуть виробляти фюзеляжі. Але інше питання. А готова продукція на місяць? Вона в якій кількості? Вони можуть зробити 100, 200, 300, 1000 фюзеляжів. Це просто. Дякуємо Але коли вам. Ти отримуєш... Дякуємо вам за традиційно цікаву аналітику. Чекаємо в наступних ефірах. Олександр Коваленко, військовий експерт, був разом з нами. Дякуємо вам.